Сьогодні в нашій студії приходять ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні ми спілкуємося з ними про їхні історії, їхні долі, про те, як вони познайомилися з Чорнобилем та як він вплинув на їхнє життя. Наш наступний гість, вітаєте також Ігор Любий, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Вітаємо вас, пане Ігоре. Доброго ранку. Усіх питаємо, повертаємося до 86-го. Яким він був для вас до Чорнобиля? Ким ви працювали? Я служив в армії. Я був призван в 85-му році, після першого курсу інституту. Тоді в армію наступав призовний возраст, все одно десь був в інституті, забирали. Совєтський Союз, армію треба було наращувати. Служив в Київському воєнному окрузі. А в 86-му году, когда случилась авария, мы знали буквально на следующий день по работе нашей аппаратуры ЗАСА. Она перешла в режим работы, как во время войны, скажем так. Потом буквально неделя по тревоге приказ, и мы ушли в район Чорнобильской станции. Тобто ви були одним із перших, так? Так. Да. Був в составі оперативної групи воєнно-воздушних сил Київського воєнного округа. Ми прибули туди, розвернули аеродромну точку, вона називалась Кубок-1. Собственно, якщо хроніку показують, там, бачите, вертольоти літають. Тушили, гасили, сбрасывали, дезактивировали. Все эти вертолеты работали с нашей точки. Точка находилась в 12 километрах от самой станции. Так мы там находились круглые сутки, обслуживали вертолеты, обслуживали точку. Такая. Тобто ви не як працівники пожежної охорони нам щойно розповідали, що вони тут певний період були в зоні, а певний період в шпиталі відновлювалися. Ви були там постійно? Круглі сутки, да. Ми знаходились круглі сутки, тому що авіація бувала, працювала круглі сутки. Основні роботи то днем, а санітарний вертольот мог приходити ночью і уходити ночью, тому що, много було ліквідаторів, яких треба було увозити, спасати на Київ, на Кривенчук. Так, ми працювали, не хотіли круглі сутки. Скільки часу взагалі ви провели на території Чорнобиля? 19 днів. Що за ці 19 днів запам'яталося найбільше? Просто, знаєте, ми завжди запитуємо у чорнобильців, і всі розповідають щось, що саме не пов'язане було би з аварією. Мы когда прибыли в Чернобыль к штабу ликвидации, а он находился, я уже забыл, по-моему, здание райисполкома, что-то такое, и возле здания стоит машина, бочка, и на бочке написано «пиво». И люди подходят и набирают, кто что, кто в чайник, кто в ковшик. А представьте себе, мне 19 лет, страна «Сухой закон», и тут вот такое смотришь, такое яркое впечатление до сих пор осталось постоянно перед глазами. Это была вода просто. Во всех емкостях привозили воду. Просто местную воду уже пить нельзя было, все понимали. Пили привозную воду. Воду привозили где-то с под Иванково. Ходили. И у нас на нашей точке была своя машина пожарная, которая каждый день уходила туда, набирала там воду, приезжала. Так. Яку картину ви спостерігали протягом цих 19 днів? До вас гості розповідали про те, що і Прип'ять, і Чорнобиль були надзвичайно красивими містами. І ще у перші дні достеменно нічого не змінилося. Просто не було людей. Людей вже евакуювали. До речі, ви були коли вже евакуювали людей, чи ще? Якщо люди були, потім евакуювали. Понимаєте, я знаходився. Что такое аэродромная точка? Это аэродром. Он не находился, что там, ребята их там провозили все время через город, там, они это все видели. А мы находились в поле далеко. В поле. А в Припяти я не был,
а в самом Чорнобилі, ну, небольшой городишко, даже где-то похожий на город Сєвєродонецьк. Так, сьогодні чомусь думка у всіх збігається про те, що дуже схоже на нові райони, ну, міста Сєвєродонецька. Да, такий похожий, так. Да. Ну, это ж Советский Союз, оно все было строилось однотипно. Конечно, можно было приехать, и даже улица так поставлена, и по названиям были такие точно. Після 19 днів у Чорнобилі ви повернулися на службу чи поїхали додому? Ми вернулись часть. Знову ж під у Київській області, правильно, де служили? Так, ні, це в Харківській області. Ага. Київський воєнний округ, він великий. Значить, мы вернулись в часть, но вот уже когда прибыли, ну, там части, ну, начинало становиться плохо. И, ну, естественно, сразу же в санчасть нас там заниматься нами. И такой момент тоже. Командир роты пришел в санчасть, а ему начальник санчасти говорит, ты можешь их в отпуск отправить? Он говорит, могу, конечно. Говорит, отправляй, если умрут, то дома. Ага. Тобто ви відчули наслідки трагедії одразу? Там, ну, когда там были, как бы, ну, понимаете как, у всех людей было по-разному. Кто-то сразу плохо, кому-то это. Я, честно скажу, я сразу не чувствовал. Была постоянная жажда и першение вот здесь в горле. Ну, собственно, все. А потом уже, когда по истечению времени оно, причем, как это сказать, беспричинная потеря сознания, там, рвоты, ну, как-то так. Отправили домой. Батько знала про то, де ви були? Нет. Я когда уже приехал, конечно, узнали. Ну, мне, наверное, в жизни повезло. У меня мама работала в гинекологии города Рубежного. И поэтому меня в отдельную палату, гинекологию, 20 дней, капельницы. Ну, наверное, может, благодаря я и там уже остался. Как после Чернобыля складывалось ваше життя? Вы довчилися? Да. Я доучился, получил распределение на Азот. Работал на Азоте. Ну, потом там на смежные предприятия ушел. Ну, как-то так. Работал, все время работал. В 2006 году вышел на пенсию по инвалидности. Все равно работал, потому что двое детей. Кормить, учить, кормить. Как сказать, ту пенсию, которую платили мне, она не позволяла все это делать, потому что, ну, я был солдатом. И, скажем так, до 17-го года, до октября 17-го года, пенсія була мінімальна. Я вже розумію вашу відповідь на наступне питання. Чи достатньо того, що зараз надає держава? Ну, я приблизно розумію, о чому говорили всі, але в 17-му році, в октябрі місяці, була спеціальна постанова іменно по нас, по солдатах. Ну, скажімо так, чесно, нас не обидели. Сьогодні ми маємо практично максимальні пенсії. Ну, так. Сегодня мы имеем пенсии даже больше, чем у офицеров, которые с нами были. Это, конечно, несправедливость, ну, как-то так. Ну, якось так. Дивно складається ситуація. Знову ж таки, повторюся від себе. Скажу, що все ж таки держава має процінити думку стосовно тих людей, які були задіяні під час ліквідації аварії на ЧАЕС. І не просто так, знаєте, купою розглядати. Це не як пакет законів в Раді. А кожну окрему ситуацію треба розглядати, дійсно. Ну, как я вижу проблему эту, там, которые в Раде, там же никого не было в Чернобыле, понимаете? Они не понимают, о чем люди разговаривают, о чем люди говорят. Для них это непонятно, поэтому... Чтобы хоть один представник был, да. Может, его мало... А лучше бы, чтобы 10 было, чтобы понимали вообще, о чем идет разговор, что люди видели, как это все удалось, какими усилиями, сколько уже людей, как бы статистика говорит, сколько уже умерло, и умирают, и продолжают умирать. Причем, ну,
сильно обижены у нас эти переселенцы, которые вот, ну, они же не виноваты, что они там жили. Они тоже получили сумасшедшие дозы радиации, а пенсии сегодня имеют минимальные. Ну, это несправедливо, я считаю, это так. На цьому давайте і поставимо поки що багато крапочок в нашій розмові, саме на надії, на те, що ми будемо очікувати на зміни. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Ігорем Любом, ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції, якого Чорнобиль застиг у 19 років, коли він служив в армії.